Ну і саме після того, як ми провели предпродажну підготовку, зараз ми запустимо перед оглядом довіра мотоблок. Саме зараз буде цікаво, тому що мотоблок тільки зібрали, залили моторні мастила. Зараз будемо разом заливаємо бензин. Так. Закриваємо кришечку. Так, залили. Зараз. Для того, щоб запустити перший раз мотоблок, ми і саме зараз самі перший раз будемо бачити, як запускається мотоблок після того, як влили масло, влили бензин. Перевіть нейтральну швидкість. Не ловив потім. Все, гаразд. Ну і тепер, дивіться. Закриваємо заслонку, відкриваємо краник, ну і пробуємо. Так, стоп двигуна, хвилиночку. Ось так. Оберти. Ну, давай. Шановні, ви самі бачите, що таке техніка Вейма. Техніка Вейма – це майбутнє любого працівника сільського господарства. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Прийміть привітання славетного міста Харків. Доброго дня, ми з України. Зменшені передачі, вмикаю першу і рухаюсь. І ось дивіться, наскільки зручно мати мотоблок зі зменшеною швидкістю. Для порівняння покажу відразу. Бачите, наскільки вже ми швидко йдемо. Бачите? Ух! Шановний виробник Вейма, ми дякуємо за вашу якість, і всі наші підписники також дякують і обирають якість Вейма і сервіс від Булаточки.